Доброго вечора, ми з України. З вами пан Фалафель і Галата Дієвидло. І ми починаємо грати в Insight. Це штучка від творців Limbo. З нею її об'єднує не тільки розробники, а й те, що тут також є діти. І наскільки мені відомо, ці діти також люблять, або не люблять, а просто страждають час від часу. І в цьому їхня схожість. Я знаю, що наступна гра, яка була розроблена тими ж самими тіпочками, називається Cocoon, Cocoon, Cocoon. І в ній вже, по-перше, більше кольорів, по-друге, немає дітей. І, чесно кажучи, я не знаю, як вони взагалі вивезли подібну інтеракцію, бо я від них очікував, якщо чесно, продовження цього тренду з... потроху, потрошечку в кожній новій грі додаємо ще більше кольорів і в кінці кінців розмальовуємо гру остаточно. Бо перша Limbo, нагадаю, була взагалі просто чорно-біла. Якби у них була можливість, вони б, можливо, створили гру просто чорною, без білої. Насправді є теорія така, можете погуглити, яка полягає в тому, що до того, як зробити Limbo, у них була ще одна гра, і там був виключно чорний колір. Просто ніхто її не помітив. Вона залишилась десь лежати в кімнатах, архівах Steam-магазину. Тому, на жаль, якби ми так її, так би мовити, і не побачили. Одразу, як ви бачите, перша загадка. Нам треба якось перелізти через паркан. Але по управлінню тут мало що відрізняється від Limbo. У нас все ще є виключно ліво-право, вниз та вгору, стрибочок і можливість додатково хапати речі і використовувати їх. Тащити, тягати, хапати, ловити... Якщо, мені здається, я ще раз скажу слово «хапати», у мене будуть проблеми, тому давайте будемо уникати подібного сценарію. Так, я бачу першу-другу загадку, у яку я стикаюся, під назвою «Як нам перестрибнути через цей обрив?». Давайте подивимося, за що ми можемо схватитися тут, бо поки, чесно кажучи, я взагалі нічого не помічаю. Доволі... Ага, здається, є мотузка, правильно? Чи це тріщина? Тут фішка Limbo і інсайда в тому, що... Ага, все, поняв. Якби трошки цікаво воно і промальовані, і тому іноді складно відрізнити об'єкт на задньому і на передньому плані. Але це зроблено, звісно, навмисно для того, щоб нас більше занурити в гру і додати нам такого елементу воєрізму. І додати нам параної, бо нам буде здаватися, що постійно хтось насправді спостерігає за нами крізь тінь, крізь дерева, гілки. О, ні, тільки не собаки. Я їх трошечки боюсь. Так, а ми живі? Я намагаюся зрозуміти. Да, все добре, ми живі. Да, можна темніше. Давайте ми насправді спробуємо зробити яскравіше, можливо. Це нам допоможе трошки. І вам теж. Чи стало краще? Скажіть, будь ласка. Супер. Боязнь собак у мене з дитинства. При тому, що в дитинстві вони мене ніколи не атакували, і я навіть не був дотичний до бойцовських клубів, де є собаки, я не виростав як якийсь там тарзан, але просто гавкаючи гучно тваринки, вони для мене спричиняють скоріше стрес, ніж... комфорт і спокій. О, ні, по нам прям стріляють. А можна ти, дядь, не помирай. Дядь, ми тільки почали. Поняв.
Так, хорошо. Так, я подумав за логікою, якщо я не бачу хлопчика, то і ніхто його не бачить. Але, на жаль, гра відмовляється працювати за такими правилами. Я пам'ятаю, в дитинстві є у мене приємний спогад з собакою. У друзів нашої родини були... Я погано розбираюся в породах автівок і собак, але мені здається, що це була... Ну, це точно була якась смішна назва цієї породи. Чао-бао чи Чао-бао Шаолінь. Щось таке. Ну, коротше, вона така дуже велика, волохата. Мабуть, розміром десь як по коліна дорослої людини. Висотою, виходить, десь, я би сказав, пів метра метр. Є такі високі собаки? Чому ти впав? Чому ти впав? Хлопче? Хлопче? Можливо, і медвежодудель це дуже... По-перше, ведмежодудель. Давайте говорити українською. По-друге, так, ну, щось типу чао-бао, шаолінь, і от мені... Дуже вони подобалися, бо завжди була така думка, що колись я зможу на ній покататися. Ау-ау-ау-ау-ау-ау, не треба, не стріляй. І, в принципі, не виникало якогось відчуття небезпеки і загрози від тих собак, бо вони виглядали доволі дружелюбно і спокійно. Всі дорослі в цій грі з каналу Nickelodeon, чи вони без дітей? Да, такі є. Ми граємо за Джиммі Нейтрона, і поки я читав повідомлення, я вмер. Друзі, нагадування, не читайте за кермом. В принципі, за можливості не читайте. Блять, нас прям... Мені здається, дорослі не люблять дітей в цій грі. Вони хочуть нас вбити. Я, чесно кажучи, не очікував такого прям оперативного рівня дітоненависних ідей. Так, давай. Дихнули, нирнули. Все дуже просто. Ми будемо такими напівнирьочками переміщуватися. Я просто підозрюю, що є у них певні поля зору, в яких вони нас помічають, а в яких ні. І нам головне пережити оцю мілісекундочку небезпеки, в якій ми знаходимося в полі зору. Вибачте, на секунду в мені пробивається мій... британський акцент і походження, мілісекундочка зора, з якою ми зникаємо, і потім все, вороги нас вже не бачать, ігнорують, пробачають. Вау, який він гімнаст, я в захваті. Да, і оці шау-бау мені дуже подобались. Я не пам'ятаю, коли я востаннє бачив насправді таку собаку. Можливо, вони через... глобальне потепління вже у нас не існують. Можливо, вони перемістилися в більш холодні краї, там, де Тунга, там, де Атлантида, там, де ці материки, інше прохолодні. От я думаю, що, можливо, вони тепер знаходяться там, але зараз в Києві, насправді, дуже важко зустріти собаку, яка належить до породи не корги, не мопс і не... В принципі, мені здається, все. Це тільки дві... А, і хаски, окей. Ще можна назвати хаски. Всі інші собаки просто заборонені в межах столиці. Тому що, як тільки ви переїздите, або якщо ви народжуєтесь в місті Київ, ви зобов'язані не тільки... снідати в кав'ярнях третьої хвилі, але ще й у вас, якщо і мають бути собаки, якщо ви так вже вирішили,
щоб вони у вас були, то це мають бути якісь елітні, престижні. Я дуже рідко зустрічаю, наприклад, такс. Такс. Дуже рідко зустрічаю собак. Що ви пишете? Тренди на собаки, собачки з мого дитинства більше не зустрічаю. Так, абсолютно так. Кучеряві малюсінькі, це пудель? Чи це хто? Ага, я зрозумів. Це ті, що схожі насправді не на пудля, а на, ну знаєте, курку з KFC. Ну, не прямо на курку, а саме на, скоріше, як ця штука називається? Кляр. Кляр. Ага, помісь як Україна, хорошо. О, да, точно, я зовсім забув про пса-патрона. Бан! Такі також зустрічаються, я постійно забуваю, яка це порода і махінація, підвід собакіля. Британський вовк-тер'єр. Розмінувальник. Але я сподіваюся, що я ще зможу зустріти Джек Рассела, дякую. Сподіваюся, що я ще зможу зустріти оцього мого друга дитинства. І, ну, звісно, зараз в такому дорослому і навіть можна впевнено сказати старому віці, мені не буде щастить так сильно, щоб я міг собі дозволити прокататися на такій собачці. Але мені просто було б приємно її десь зустріти і запитати, що вона, як її справа, як вона себе чухає. Почухати її. Яку хотів би собаку, якби всі умови були для того? Ну це хороше запитання, давайте подумаємо, які у мене є опції чесні, щирі та смішні. От якби три варіанти відповіді, які я завжди розглядаю. Яку б собаку я хотів би? Ну, безумовно, Basic Bitch в мені каже Корги. А, може нам треба отак зробити? Типу... Пастуші собачки. Пастуші собачки, хіба це не такси? Бо вони ж ці... мисливці. Мисливські ковбаски собачки. Які такої довгої продовгуватої форми саме для того, щоб мати можливість залазити в нору за лисичками. Але обираючи серед інших, ну, мені знову ж таки важко пригадати, які є собаки. Можливо, пудля. Але я думаю, що з ним буде важко через його довге, оце, ну не довге, скоріше, кучеряве волосся, яке треба постійно стригти через неможливість розпізнати, де перед, де зад, через постійну необхідність купувати йому бігуді. Вибачаюся, а в чому завдання? Нам же очевидно треба здути ось цю коробку згори, після чого ми піднімемося по цим коробочкам нагору. Це ж супер логічна таск, задачка. Тому, мабуть, так. Мене лякають мопси. Кучеряво, да. Curly Method, це правда. Мопси мене лякають великими очима. Типу, я прям супер клас, вони милі і все таке, але, мабуть, мені було б страшно мати мопс. А може ми можемо тут щось? Да. О май гад. Циплятка. Циплята. О май гад. Подивіться на цього генія. Чекайте, ми зараз... Я поняв, що ми зараз зробимо, і мені це не подобається. Мені це жорстко не подобається. Мені здається, зараз ми заманимо цыплятак в трубу.
точніше, біля труби, вони почнуть клівати зерно, і ми зробимо так, щоб ми ними, типу, вистрелили в стог сіна, я правильно розумію? Ми зараз хочемо просто вбити купу цивляток? Такий план? Чи який? Чи ми не настільки жорстокі? Давайте перевіримо. Ми їх обігнали, ми їх обіграли. Да, я думаю, план саме такий. Да, нам просто треба забрати більше цепляток. І все це спрацює. Ми будемо ними як пушкою стріляти. Вау, ця гра тупо одразу перші 15 хвилин вже боляче. Окей, значить нам треба спочатку заманити їх якомога ближче до стінки. Мені також. Дочекатися. Тепер перестрибнути їх. Перестрибнути ще раз. Тепер жорстко бігти. І робити так. І тепер ми тупо стріляємо. Чому так погано? Ну, добре, що у нас там ще лишилося декілька. А здається, вони всі живі, насправді. Дивіться, вони... для них це був побіг з курятника, розумієте? Ось він кросовер. Все, супер, мені подобається знову ця гра. Все ідеально, нуль претензій і проблем. Геніальне рішення, дякую за кросовер Легендо. Завжди хотів його побачити і пограти за цього півня, який намагається вивести курок на волю і допомогти їм вижити. Давайте тільки не розбивайся, він розіб'ється одразу. Rest in peace, маленький хлопчик. Rest in peace, маленький хлопчик. На секунду подумав, що він все ж таки вижив. Але ні, нам очевидно треба стрибати на оцю купу... Що це? Давайте я буду робити вигляд, що це не мертві тварини. І ми просто проігноруємо це. Ми просто будемо захоплюватися фізикою стогів сіна. І тим, як все це ідеально працює в грі Inside. Типу, все, що я знаю, що про гру Inside, те, що тут є якийсь непояснювально дивний фінал. Те, що тут є сегмент, де нам треба зімітувати, наче ми зомбі. Те, що нам треба плавати під водою. І те, що за нами бігають собаки. А, і ще там велика сцена з акваріумом. Це, більше нічого про неї щиро не знаю. І оцей фермерський прикол, це вже дуже дивно. А, Сенсі! Окей, хорошо. Чомусь нас всі хочуть вбити. Чи можемо ми осідлати кабана? Кайнда можемо. Кайнда робоча схема. А пробуй нам двері. Друзі, ви ніколи не бачили такого розумного гравця. Тупо стрімер року. Ну, дуже шкода вас, пане Хряк, але... Така доля. Мені здається, ми зараз будемо тащити його сюди, щоб застрибнути на лампу. Ну, бо нам тут нікуди не треба, але нам треба піднятися якось нагору. Та за що? Будь ласка. Як погано. Окей, хорошо, він живий. Це прям чудові новини. Блять, чому ми... Як я тут опинився? Якби я знав, що тут все це буде відбуватися, ну, типу... Можливо, варто було йти грати в Super Autopets? Непон. Я спочатку подумав, що він повісився, але... Він тепер керує іншими людьми. Imagine that. Так, а чого ти не підіймаєш? Так, а ти хто взагалі?
Я вас розумію. Так, окей, давайте ми спробуємо піти праворуч. Можливо, нам тут треба щось потягнути. Окей, хорошо, новий план. Нам треба звільнити цих двох челіків. Для цього ми підходимо цими двома, піднімаємо забор, бо вдвох-то вони мають це зробити. Тепер підходять і ці ще, і тепер вони всі у чотирьох піднімають забор. Вау, геній, абсолютний геній. Та тут не просто двоє, розумієте? Ми зробили так, щоб допомогли все ці четверо. І тепер ця штучка упаде, нам все це розрушить і відкриє прохід. Крейзі. Крейзі. Тепер, враховуючи, що вони, скоріш за все, якісь поганці і полюють на нас. Похуй забити. Типу, взагалі, не слухайте все, що я кажу. Немає значення. Я думав весь цей час, що я зрозумів цю гру, виявляється, ні. Можливо, не варто. Можливо, просто варто повернутися до Шаобао. Що ми там говорили про собак? Мопси круто, але страшно. Завів би собі пуділя або корогі. Дуже був злякався і не зрозумів, коли дізнався, що корогі не можна користуватися сходами, тому що вони, типу, у них надто не розвинуті лапки, і тому ці відстані між сходові для них завеликі. Тому їм треба якби носити їх краще на руках, коли вони піднімаються і спускаються. Точно, є ж великі собаки. Наприклад, німецька вівчарка. Абсолютно, блядь, боюсь. Є, звісно, ще ротвейлер. В принципі, ок, але мені більше подобаються Рокфеллери як концепт. Можливо, я сам таким станом. Да, так і є. Цюнь в цей пост написаний Коргі. Дуже хороший мєм, дякую. Так, а що ми, власне, зробили? Це типова загадка з Лімбо, де нам треба на реакцію щось зробити, або щось підняти, щось опустити. Ну, класичний механізм. З гри? Пане Фалафілі, як вам інсайт? Там треба щось взяти, щось зробити, щось підняти, щось розбити. Так, у нас є стульчики, ми не побоїмося його кинути у вікно, я правильно розумію? Побоїмося. Зачекайте, мені здається, там можна було повіситися, бо я там бачив петлю і стул. Я правильно поняв? Яка ймовірність того, що... Вау, нас не прибило цією коробкою поки що, але я впевнений, що ми до цього також дійдемо. Це лише питання часу. От Роквейлер, Ротвейлер... Whatever, як би цих собак не звали. В принципі, мені також подобається, і це щось прикольненько. Але, мабуть, да, мабуть, мені більше до вподоби маленькі, тому що у мене завжди є страх того, що собака — це насправді вовки. І в якийсь момент собака пригадає, що вона вовк, і загризе тебе. Я не знаю, звідки в мене цей страх. Можливо, я перечитав в дитинстві книжок Роберта Стайна «Жахастики». Я не можу пригадати там такий сюжет. Я пригадую сюжет про фотокамеру, яка, типу, вбивала всіх, кого ти фотографуєш. І там щось челікс приїхав в дитячий табір, знайшов цю камеру і... Потім, дуринда, думав, я здохну. Да, але пізніше. І почав фотографувати, а потім ці люди почали помирати. Класична історія з 90-х/нульових. Але, ну, можливо, там було щось про собак. Я впевнений, що там щось було про цих перевертнів. Прочих приколістів. Опа, а що це у нас тут? Загадка якась? Секрети? Бон? Не поняв, а ти хто? Це бомба, типу? Ржомба-бомба, чи це таке? Ну, ми схоже, отримали якусь ачівку, да?
Ну и слава богу. Да, а так-то непонятно, звідки у мене цей страх і ця фобія. Можливо, я просто колись почув по телебаченню якусь подібну історію, щось типу... Валентина релаксоїдна купила собі туценя, а воно її загризло у вісні. Невигадані історії, про які неможливо мовчати. Втім, наскільки я знаю, зазвичай подібне трапляється тільки, якщо ви погано ставитеся до тварин і не виховуєте типу їх. Чело, що таке? Батарейка сіла? А, це типу кнопки ми якісь натискаємо. Все, я жорстко пон. Нам їх треба поміняти місцями. Правильно? Друзі, жорстко не пон, що нам треба зробити, але я впевнений, що в цьому задіяні кнопки. Двері відчиняйте! Окей, вони, можливо, обоє мають стати на ці кнопки водночас. Але це не є можливим, як мені здається, поки що. А може ми просто маємо щось наклацати? Давайте спробуємо щось наклацати. Це якась послідовність. Окей, хорошо, давайте спробуємо переключити оцю штучку. Да, можливо, вони не мають заходити назад, і тоді вони зможуть стати. Це ж він забігає туди, і через це у нас є оцей так званий геп. Ні, ви маєте повністю розійтися, щоб відстань, яку ви долаєте, була рівномірна. Да, все, чітко. Ну, тупо, людина з IQ більше, ніж, мабуть, 2 долає всі перешкоди в грі. Я думаю, ми вже близькі до фіналу такими темпами, насправді. Тому, мабуть, я би хотів уникнути великих собак. У мене, якби, був чудовий досвід знайомства з ротвейлером. Здається, це був ротвейлер. Можливо, це був доберман. Собака була чорна. Тому напишіть, будь ласка, якої породи чорні собаки в коментарях. Я мав приїхати в Дніпро і пожити у друга. Власне, я вже зібрав речі, приїхав, він зустрів мене і веде до себе додому. Ми вже підходимо. Я найближчі місяці буду жити у нього вдома. І до будинку залишається метрів десь 250. І він такий: слухай, ти собак вже не боїшся? Питання, яке ти мрієш почути, в принципі, будь-коли. Завжди ідеальне питання, яке ніколи не викликає проблем, тривоги, панічних атак, бажання убігти кудись і так далі. Я кажу, ну, в принципі, да, є таке трошки. Трошки сру. А, ну, просто у мене вдома ротвейлер, доберман, слеш, чорна собака. Я такий, поняв. Було страшно перші декілька років. Ну, місяць, ну, тижнів, хорошо. Але потім якимось чином я подружився з цією собакою, і вона впізнавала мене і, типу, навіть не хотіла вбити. Або що значно важливіше, я не хотів, щоб мене врятували і не вважав, що вона хоче мене вбити. Можливо, вона те й хотіла, вона просто добре приховувала це. І після цього мій страх до собак якось практично майже і зник. І я собі це пояснив тим, що вона просто ця собака, яку
ім'я якої Шеллі. Можливо, вона просто замовила, так би мовити, словечко через серед інших собак для того, щоб мене не атакували. Вона така: його давайте не чіпати. Він, типу, в принципі, ок. Він мене не дуже сильно бісить. Тому давайте ми його будемо обходити стороною. І за можливості уникати проникаючих ран в його шкіру. Бо до цього були моменти, коли подібних реплік інші собаки не передавали своїм у стаї. І з цим були проблеми. Я пам'ятаю, як я йшов після школи на риночок купити собі якісь діскочки з ігрульками. Па-па. Діскочок з ігрульками, і проходячи повз двір так званих сватів, не тих, що з серіалу з усім відомою назвою, а просто, типу, як родичів, так сталося, вони ще й свати. І я почув лаяння не людей, а собак. І я такий: о ні, тільки не це. Зараз мене будуть вбивати, і на мене почали нападати одразу три дворові собаки, агресивно лаяти і скавчати. Я, звісно, пам'ятав і був навчений найкращими дзен-майстрами, людьми, які навчили тебе головному уроку життя, який звучить наступним чином: а просто їх не бійся. Просто, ну, не бійся. Все добре, вони тебе не будуть атакувати, якщо ти не будеш виражати свій страх. Бо вони чому на людей атакують? Чому вони бросаються? Тому що вони чувствують, що ти боїшся. І тобі треба просто не боятися. Шокуючі подробиці і деталі, поради рівня сумно не сумуй, а також оці неймовірні поради рівня: якщо ти скажеш людині, яка на тебе... За роботою, вітаю. Вітаю вас, дякую за підтримку. Дякую за визнання. Ну так і є. Людина не кумєкає. Водночас і від слова кум, і від слова кам. Значить, це порада: якщо вас грабують, ви можете просто сказати грабіжнику ні. І тоді він не має права обкрадати вас. Завжди спрацьовує ця схема. Друзі, записуйте, беріть на вооруження, так би мовити. О ні, крінж. Вже цей момент стався, чесно кажучи, думав, що це буде години за дві, але, ну що ж, зараз виходить. І, значить, атакують ці три собаки. Ну, я намагаюся, якби, зберегти своє обличчя і своє власне тіло для того, щоб не померти, бо вони мене раптом загризуть. І намагаюся активно, як мені також казали, треба їх намагатися відігнати. Просто зробити вигляд, наче у тебе є щось в руці. І цього буде достатньо, бо вони повірять. У мене в руці був лише пустий пакет. І це не допомагало. Пустий пакет і руки, якими я махав, мені здається, лише більше роззадорювали псів. Тому я просто почав панічно кричати і волати щось типу: допоможіть, та-та-та, скіпіді-скуп.
І, на щастя, переді мною йшов чоловічок на відстані десь метрів 15-20, почув мої жалюгідні і не надто мускулінні крики. І тому, власне, допоміг відігнати песів, але за цей момент песи вже встигли мені покусати джинсіну. І мені було супер некомфортно. Я думав, насправді, що я вже все заразився вірусом це... не бешенства, скаженовства, і що зараз мені будуть робити оці штучки, якими також лякають, або не лякають, а попереджають в дитинстві про 40 уколів в живіт. Всі не порвали джинсіну. Дуже дякую. Рау-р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 ау